Друзі, у новому 2019 році хочеться побажати вам віри, сили, миру, натхнення, любові, щастя, ну і, звичайно ж, залишатися з улюбленим телеканалом. Нехай у 2019 році всі мрії та бажання обов'язково здійсняться, а все заплановане стане реальністю. Золотинки наші, бажаємо, аби 2019 став для вас магічним, атмосферним, аби у ньому поруч із вами були тільки потрібні люди, щирі люди, свої люди. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з ним в студію. Ваші Яна, Женя та Саша.